У запорізькій триповерхівці по вулиці Кияшка, 22, в яку торік влучила російська ракета, розпочали капітальний ремонт. Ми виграли тендер і зараз відновлюємо. Розпочали роботи, почали з демонтажу вже ЦНАПа на першому поверсі, так як квартири ще зайняті речами, подадуть світло, вони винесуть, і ми тоді переступимо до монтажу кровлі, несучих стін, і далі будемо поступово йти виконувати проєкт. До кінця року планують зробити ремонт всіх термальних конструкцій та накрити дах, сказав заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Віктор Гординський. Відповідно, в подальшому будемо продовжувати роботи вже всередині будинку, і як тільки нам буде надана змога в додатковому фінансуванні, термін реалізації проєкту до грудня 2024 року. Якщо під час вишикувальних робіт вже в процесі будівництва будуть знаходитися якісь дефекти, які не були враховані попередньо в проєкті, вони обов'язково будуть коригуватись і все це буде враховано. Відповідно до проєктно-кошторисної документації, загальна вартість реконструкції будинку – 60 мільйонів 382 тисячі гривень, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Виділено з бюджету міського 20 мільйонів. Це перший такий етап фінансування щодо цього будинку. Ми зараз будемо шукати недостатню суму. Це буде або за рахунок держави, або за рахунок наших міжнародних партнерів. Нагадаємо, 24 вересня внаслідок влучання однієї з ракет у житловий сектор зазнав руйнувань триповерховий будинок по вулиці Кияшка, 22. Одна мешканка загинула, ще 8 людей дістали поранень.